Не на всі питання відповів. Можливо, я відповів там десь емоційно, десь мені стало після цього теж легше, тому що я виговорився, і мені це повинно розуміти, що я такий є, який я є, і я сказав все, що я думаю. От, і мені не стидно за те, що я роблю. Мені не стидно за все, що я планую. Я навіть на одне питання не відповів, був чи я у президенти, чи не був. Значить, да, я мав нагоду там приймати в черговий раз нашого президента України Петра Олексійовича Порошенка. І я настільки був ображений, як до мене відноситься от Міністерство транспорту і ряд депутатів Верховної Ради. Я до нього особисто звернувся, от, і потім мав ще й нагоду з трибуни це сказати, що в мене є домовленість Петро Олексійовичем, що він мене прийме. Ми звернулися офіційно, щоб він мене прийняв. Ну, я розумію його зайнятість. Мене з 15 травня теж ще не прийняли. Я надіюся, що в нас буде нагода, що багато речей обговорити з президентом і розказати, яке у нього є оточення і які депутати на самом ділі, чим вони переймаються і як вони взагалі займаються законотворчістю. Навіть коли він був у нас, я навіть певних депутатів розказував там, при депутатах йому напряму говорив, чим займаються ті чи інші народні депутати України. Я міг собі дозволити це, тому що мені це надболіло. Треба боліти за Україну і треба боліти за те, щоб народу було краще, країні було краще, а не займатися тим чи іншим кулуарними ділами. Я надіюся, що у мене буде ще можливість йому все це висловити і добитися справедливості сьогодні у нас в Україні. А так, в цілому, я дуже дякую, що така можливість в мене була. Я вам дякую за цю зустріч, дякую Ліги Бізнес для того, щоб предоставилась така можливість от, поспілкуватися от, з Україною, з людьми бізнесу. І в даному випадку ми тим самим теж підкреслили, що ми відкриті, ми не боїмося якихось питань. От, і я після того, як передача вийшла от, на п'ятому каналі, після, на третій день після приїзду президента, коли президент дуже хороші слова говорив у мій адрес і підкреслював підтримку. Коли я побачив це стоп корупції, яка вийшла передача, і коли ми звернулися, наприклад, п'ятий канал, будь ласка, дайте нам от, багато інформації, хто цю передачу готовив, хто відповідає за цю передачу, хто відповідає за законність тих чи інших висловів і так далі, щоб ми могли в юридичній плоскості попробувати поборотися з цими людьми, то я навіть в такий момент мене я подумав, що там, мабуть, є на каналі хакери, які взагалі які проводять такі передачі, які взагалі ніким не контролюються. Це в інформаційному просторі якийсь хакерська дира є там. І взагалі в цю диру можуть вкласти будь-яку інформацію. І ми після цієї інформації, яка пішла в нас адрес, ми написали, в мене нема власності, в мене немає яхт, в мене нема літаків, будь ласка. От, шукайте, будете жити, ми вам допоможемо. Друге, в мене нема заборгованості перед кредитом ЄБРР, ми погасили всі кредити. Будь ласка, які у вас запитання є? От нема запитань. Ну, будь ласка, не мусіруйте цю тему, а ті, хто будуть мусірувати цю тему, знайте, що ми офіційно повідомили, будемо з вами судитись, будете відповідати на всі ці запитання. Ми так просто не залишимо це, тому що ми співпрацюємо з відомими людьми, відомими компаніями. Це імідж, не компанії не було, це імідж України. Це інвестиційна привабливість України. Це не то, що ви можете принизити Вадатурського чи не принизити. Це діло не в Вадатурському.
ви тим самим принижуєте Україну, принижуєте ті банківські системи, банківські інститути, які вірять Україні, вірять Вадатурському, вірять реальних перетворювань, які будуть в Україні, і які надіються, що Україна буде дійсно не по географічно європейською країною, а буде європейською країною по суті. От. І давайте ми разом робити цю Україну європейською країною і не терпіти проти цих випадів, не терпіти проти корупції. Ми боротися повинні з корупцією, боротися з тим безладом, яким в нас є. Одна людина чи дві людини нічого не зроблять. Давайте разом це робити. Я не переслідую тут якісь корпоративні інтереси, я не переслідую там, як деякі говорять, це знову політика, це знову там вибори скоро, це скоро він знову скиглись, він скоро буде жалітися на ту чи іншу владу. Я ніколи цього не робив. Я маю своє обличчя, я роблю, я борюся, і ми досягнемо, як би ви цього хотіли або не хотіли. Слава Богу, що більше людей хочуть нас бачити успішною компанією і нас підтримують, і завдяки цій підтримці ми будемо рости далі. Дякую вам всім. Ми ще не відповіли там.